Головний агроном сільськогосподарського підприємства в Красилівському районі Василь Косюк показує колос озимої пшениці, вражений хворобою. З його слів, рік видався складним через теплу й суху зиму, яка сприяла виникненню і розповсюдженню шкідників і хвороб. А навесні, на час вегетації рослин, продовжує агроном, вдарили морози. Морози до 8 градусів, яких навіть взимку не спостерігали ми тут в себе таких морозів. Приходили знімати стреси, які отримала культура, обробляти її стимуляторами росту, амінокислотами. Жнива ранніх зернових в області розпочалися на 2 тижні пізніше. На сьогодні сільгоспвиробники зібрали ранніх зернових і зернобобових із 40% відведених площ та намолотили 614 тисяч тонн зерна. Озимої пшениці зібрали 42% площ і урожайність цієї культури не перевищує 48 центнерів з гектара. Проти минулорічних 58, розповідає начальник управління Департаменту розвитку промисловості та АПК облдержадміністрації Вадим Конанчук. Урожайність озимої пшениці з гектара десь на 10-8-10 центнерів нижче минулорічного. У господарстві Красилівського району, яке спеціалізується на вирощуванні та реалізації насіння, сіють елітне зерно 4 сортів озимої пшениці. Тому тут врожаї вищі, ніж в середньому на Хмельниччині, каже Василь Косюк. Такий, як ми очікували, але жнива показують, що ми на сьогоднішній день молотимо від 6 до 7 тонн з гектара. Я думаю, що все-таки це непоганий врожай, хоча на сьогоднішній день це не наші врожаї. Ми розчитували 8+. Дефіцит зерна пшениці та інших сільгоспкультур, каже Вадим Конанчук, виникав минулими роками через зернотрейдерів, котрі виконували угоди на постачання зерна іноземним покупцям і вивозили збіжжя з країни. Цього року, говорить начальник управління, уряд попередив таку ситуацію. Хмельниччина і Україна в цьому році не залишиться без хліба. Кілька тижнів назад урядом великими зернотрейдерами підписаний меморандум про те, що про обмеження експорту цієї культури. Стосовно ціни на зерно пшениці, то вона вже зросла. Вадим Конанчук каже, ціна на зерно формується за кількома чинниками: вартість паливно-мастильних матеріалів, засобів захисту, електроенергії, насіння та розмір зарплати працівників. Зерно, воно вже привело до збільшення цін на зерно, що може потягнути за собою і зростання ціни на борошно, на хліб, але я не думаю, що в межах 70%, я думаю, що максимум. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.